або кепку клином. Головне в людині бачить саму суть. Раз, два, три, чотири, русские сосуть. Русские сосуть. Русские сосуть. И русские сосуть. Спагеті, нехай цицьки висять. Головне людині бачить саму суть. Раз, два, три, чотири. Русські є сосуть. Русські є сосуть. Русські є сосуть. Бачить саму суть. Раз, два, три, чотири. Русські.